Дивіться цього понеділка у програмі «Реформа». Як франківці скинулися грошима і відкрили незвичайний ресторан? 100 людей вирішили об'єднатися і зробити ресторан, який є для них неприбутковим, але його прибуток направляється на підтримку інших громадських проєктів. Нові вивіски, міське радіо та парклети. Чому бізнесменам не шкода грошей на експерименти з містом? Я не знаю, куди ті податки йдуть, а тут я просто відчуваю. Та я дав гроші, я бачу результат. І який він найбільший ворог змін? Відсутність законів чи бажання?